Так, любі друзі, вітаю вас. Зверніть увагу, наскільки плавно в мене зараз рухається камера. Це я сам себе знімаю. На ваш чудовий подарунок, який ви мені подарували. І я не можу награтися ним. Це просто фантастика. І в мене вдома чекає ще один з мікрофоном. Така класна стойка. Коротше, я зобов'язаний стати цікавим блогером. Поки що освоюю перший подарунок, повернуся додому, буду другий. Зараз ми в Туреччині, зараз будемо сплавлятися і сподіваюся, буде сила потім зняти на цей суперкрутий девайс інтерв'ю по результатах. Дячити крутій компанії, яка зараз зайнялася доставкою каяків в Туреччину, компанії 4 сторони Travel Agency. Заради того, щоб я покатався півгодини, компанія везла мені каяк 2500 кілометрів. Привезла, я покатався, і я тепер задоволений. В Туреччині, правда, трохи зіпсувалася погода. Обіцяють тиждень дощів. І через ці дощі у нас, наприклад, от зараз стоїть велика черга. Зараз покажу. Машини чекають, коли розгребуть якийсь обвал чи сіль зійшов. Щось таке страшне сталося. От таким чином ми катаємось по річці Кюпючай. Тут фантастично, класно. Ми приїхали з валіком, з моїм братом. Цікавий каньйончик. Невеличкий, але дуже насичений. І тепер будемо відпочивати на березі моря.